Доброго дня! В ефірі проєкт «На часі». І сьогодні до проєкту ми запросили голову Вінницької обласної ради пана В'ячеслава Соколового. В'ячеславе Петровичу, я радий вітати вас в нашій студії. Доброго дня! Пане В'ячеславе, є багато запитань, я переконаний, у вас є багато відповідей практично на всі наші запитання. Щоб наші глядачі більш чітко зрозуміли, про що буде сьогодні мова, я пропоную передивитися невеличкий відеофрагмент. Отож, будь ласка, увага на екран. Сьогодні у програмі 170 мільйонів гривень виділено на будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання автодоріг загального користування місцевого значення. Діагностичне обладнання вартістю понад 5,5 мільйонів гривень отримає Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування. Про партнерство Вінницької обласної ради і 4-го міжнародного фестивалю «Опера Фест Ульчин», а також про питне водопостачання в громадах, залучення інвестицій та створення індустріальних парків. В'ячеславе Петровичу, дозвольте розпочати сьогоднішню нашу зустріч з дуже простого питання. Як в таку спеку, як при таких погодних умовах буде працювати Вінницька обласна рада? Як завжди і як працюють всі люди. Ми не будемо міняти ритмічність проведення сесії раз на місяць. Наступна сесія 30 липня. Чергова. Як виписано в регламенті, з головами фракції я мав робочу зустріч, ми визначили, що працюємо у звичному порядку. До цієї сесії ми забезпечили, скажімо, активність роботи комісії, аби жодне питання, яке потребує нагального вирішення, воно не затримувалося. Це приємно чути, і я переконаний, що плідна робота буде. Ще один момент, наступне запитання, і ще один момент. Капітальний ремонт країни, дозвольте я так скажу, капітальний ремонт країни, який розпочав уряд пана Володимира Борисовича Гройсмана, триває. Окремо з цього капітального ремонту хочу виділити питання доріг. 21-го року, тобто цього року, 170 мільйонів гривень з фонду, дорожнього фонду, отримують 27 громад Вінниччини на реалізацію 34 проєктів. Більш детально про які громади отримали і що це за 34 проекти. Для нашої команди в обласній раді, української стратегії Гройсмана, надзвичайно важливо, аби в області будувалися усі дороги і державного, і регіонального, і місцевого значення. Якщо говорити про дороги місцеві, особливо комунальні, так, в цьому році, на початку року, при формуванні бюджету на 2021 рік, наша команда наполягла на тому, аби збільшити фонд для будівництва і ремонту місцевих доріг, а особливо це дороги комунальні, по яких щоденно люди рухаються в різні, за різними своїми потребами. Це 170 мільйонів гривень, це рівно втричі більше, як у попередні роки. І для того, щоб цей фінансовий інструмент був доступний для громад, ми визначили інший порядок, яким зменшили розмір співфінансування. З 50% в попередні роки ми визначили необхідну суму для співфінансування 15%. На цей рік? На цей рік, що викликало надзвичайно великий ажіотаж і зацікавленість у громаду, оскільки кожна громада зможе собі, і як бачимо на практиці, дозволити забезпечити співфінансування на рівні 15%. Чи то буде бюджет, чи то залучені кошти бізнесу, то вже інша складова. 27 громад мають 34 проекти, які стали переможцями, і фактично зараз вже оголошуються тендерні закупівлі, торги для того, щоб визначити переможця із будівництва і перейти безпосередньо до будівництва. Ну, я скажу, що будувати – це добре, але ще не менш важливо і контролювати якість виконання, скажімо, будівельних робіт та відповідність до діючих правил і норм експлуатації дорожнього фонду. Тому що, особливо зараз, в жару, перевантажений автомобільний транспорт, він може шкодити
те, що сьогодні або вчора збудовано. Тому ми зараз активно будемо продовжувати роботу не тільки із будівництва, але і з контролю за експлуатацією. Я би хотів уточнити. 27 громад, реалізація 34 проєктів. Це був певний конкурс, який ви однозначно оголосили. Переможці визначала конкурсна комісія. За результатами засідання на конкурс зайшло більше 200 проєктів. І взагалі запит по проєктах був в межах мільярда з невеличким. Ну, маючи можливість сьогодні тільки фінансувати 170 мільйонів, конкурсна комісія визначала переможців. На прозорих умовах, всім зрозумілих. Це тільки початок. Всі громади отримають цей інструмент для відновлення свого дорожнього фонду. Ті, хто не був досить активним цього року, я так зрозумію, вони подивляться, як відбудуться будівельні роботи цього року у громадах, які отримали перемогу. І тоді вони вже собі швидше, напевно, всі громади, будуть думати. Майже всі громади проявили зацікавленість і подали проекти. Єдине, що на розгляд конкурсної комісії вони всі зайшли. Цілий ряд проєктів був, скажімо, відтермінований, напевно, на доопрацювання, були деякі порушення, а ті, які зайшли на конкурс, комісія визначала краще. В'ячеславе Петровичу, чи є певні терміни, коли мають бути ці роботи виконані? Ну, ми розуміємо. Знову-таки, з точки зору того, щоб населення побачило, що ось гроші виділили, ось переміг, наша громада перемогла, і ось ми маємо результат. Ну, ми зараз говоримо не про термін, не про те, щоб громада побачила, а про те, щоб громада мала можливість користуватись. По-перше, ці роботи мають бути завершені в розумний період, який дозволяє будувати дороги через температурний режим. Ми не можемо заходити в морози. Ну, і є ще бюджетний рік фінансовий, тому тут все зрозуміло. Якомога швидше, до настання холодів. До настання холодів. Ще одне питання, про яке ми вже мали честь говорити, з вами обговорювати його. Наскільки зміняться от тут, можливо, наскільки змінилися тут цифри? Ми говорили з вами про, я маю на увазі воду, питну воду. Ми минулого разу з вами зустрічалися, говорили про те, що всього лиш 20, ну аж максимум 25% населення Вінницької області, саме сільське населення Вінницької області, має можливість користуватися водогонами, водовідведенням, централізованим. Чи змінилася ситуація на зараз, на таке спекотне літо? Ситуацію потрібно змінювати. Звичайно, вона не змінилась за цих декілька місяців. А проблема наявності, самої наявності питної води стоїть гостро не тільки в нашій області, але й взагалі в Україні. Тому надзвичайно важливо такі до таких питань і проблем підходити системно. Через що була зініційована мною створення робочої групи із напрацювання пропозицій до програми «Питна вода». Така програма вже зайшла в обласну раду від обласної адміністрації. І я ініціював позачергове засідання профільної комісії обласної ради, аби робоча група внесла свої пропозиції на засіданні цієї комісії до програми, яка надійшла з обласної адміністрації, і на сесію 30 липня це питання повинно зайти. І я переконаний, що депутати його підтримають, бо час нам не дозволяє, скажімо, розтягувати, відтерміновувати це питання. Ну і слід зазначити, що наша політична сила, українська стратегія Гройсмана, декілька місяців тому ініціювала перед урядом питання створення і від створення програми «Питна вода» на державному рівні, оскільки коштами лише місцевого бюджету та обласного ми цю проблему не вирішимо. Неможливо тут потрібна державна підтримка. Ну, вважаю, що нас почули. Вже є законопроект, який розроблений урядом у Верховній Раді. Тепер питання тільки за Верховною Радою. Буде прийнятий закон, побачимо його наповнення. Ми ставили питання про фінансування в межах десь до 500 мільйонів гривень на рік, аби можна було ефективно і якісно змінювати цю ситуацію. 25% населення має централізоване водопостачання. У нас є громадські колодязі, є багато інших джерел отримання забору води. Але ми повинні системно не тільки
отримувати воду, але й вжити заходів до збереження тих водних ресурсів, які ми маємо, і користуватись не тільки для себе, але залишити якісну питну воду в достатніх об'ємах для нащадків. Тут дуже багато питань виникає. Питань екології, питань збереження, як ви говорите, використання, само собою, розумного використання. Тут є дуже багато питань. Ще одне питання стосовно води, яке мене цікавить, це те, що обласна рада планує кредитувати, видавати певні кредити для, знову-таки, по цій програмі, і для того, щоб покращити ситуацію на з питною водою. На сьогоднішній день навіть не тільки через програму можлива підтримка різних проєктів по забезпеченню населення водою. Фонд сприяння бізнесу на селі має можливість в невеликих об'ємах, там в декілька мільйонів сума, на кредитування різного роду будівельних робіт, там водомереж, водогонів. І цей інструмент вже працює. Декілька громад отримало таку фінансову підтримку через дешевий кредит. Ну, зараз фонд зрозуміло, що виходить тільки з своїх можливостей, а програма «Питна вода», вона розширить доступ громад, доступ людей до, в тому числі, і фінансових ресурсів, оскільки ми обов'язково повинні її наповнити фінансовою підтримкою. Вячеславе Петровичу, ви дуже активно відвідуєте громади, ви дуже активно переміщаєтеся по Вінницькій області. Де найбільше, на вашу точку зору, де найбільш гостро стоїть питання питної води? Традиційно Південь? Ми залучили громади в процесі роботи робочої групи до цього питання, і кожна громада вивчала свої можливості, паспортизація колодязів, там моніторинг водних джерел, наземних, підземних і так далі. Ну, все-таки ми спостерігаємо ситуацію більш критично на півдні нашої області. Хоча і північні райони теж не можуть сказати, що вони мають вільний доступ до питної води. Ну, а тим більше, враховуючи, про що нам говорять синоптики, і про що нам говорять екологи, що ми маємо вже звикати до такої і спеки, ми маємо звикати до посухи. Це і ми маємо раціонально навчитись користуватись тим, що нам дає природа. Так, дякую вам. Дуже коротко, дуже все лаконічно і дуже зрозуміло. Ще одне питання. Стратегії розвитку громад. На сьогодні затверджено 33 стратегії розвитку територіальних громад, а якщо я не помиляюся, у нас в Вінницькій області створено 63 територіальні громади. Половина. Половина вже прийняла стратегії розвитку. Як триває цей процес? Процес іде. Всім зрозуміло, що без стратегії розвитку насправді ефективний, зрозумілий розвиток громад, спланований і послідовний, неможливий. Усі в процесі беруть активну участь. Обласна рада дуже багато зробила і робить для того, щоб надавати методичну і практичну допомогу громадам у розробці стратегій. 33 вже прийнято на сесіях. Я неодноразово був учасником засідань, сесій під час розгляду таких програм, стратегій розвитку. Я бачу, що для всіх це цікаво, всі активно долучаються, і не тільки депутати, не тільки виконавчі апарати рад, але й громадськість, тому що тільки той дійде своєї цілі, хто й розуміє, куди, що він хоче досягти і які в нього мають є для цього інструменти. Хочу зазначити, що ми зараз йдемо не в ногу часу, з часом, а на випередження, оскільки на державному рівні діюче законодавство зобов'язує громади, які хочуть отримати фінансову підтримку у розвитку громад з державного бюджету, мати стратегії розвитку. Це зовсім недавно прийняті норми. Якщо інші регіони тільки включаться в цю роботу, то ми вже цю роботу, я би сказав, завершили. Одні прийняли, другі сформували і залишається тільки прийняти. Тому я вважаю, що це дуже правильний крок. Це ініціатива нашої команди. Українська стратегія завжди наполягає на тому, щоб громади ритмічно і активно розвивались. Ми маємо приклад
міста Вінниці, яке не просто так стало успішним і не один рік вже є лідером за комфортом в Україні. Саме стратегія, саме план розвитку дозволив це робити, і тому область також має мати, кожна громада, свій план успіху, аби кожна громада була успішною, а регіон тоді ми можемо констатувати, що буде успішний. Вінниччина – це регіон, успішний регіон успішних громад. А з чим найчастіше вам приходиться стикатися на місцях? Про що найчастіше у вас запитують, от саме в планах стратегії розвитку? А що найбільше, можливо, навіть лякає? І чи залишилися ще громади, які, ну, ясно, що не громади, а, можливо, очільників, або думка така суспільна, що їх стримує? Я не бачу ні жодних причин, якби, чи таких обставин, які би стримували у прийнятті і розробці. Але що мене тішить? Що кожна громада за пріоритет ставить благополуччя і комфорт, і безпеку життя своїх людей. І дуже багато уваги приділяється створенню нових робочих місць, створенню доброго бізнес-клімату, аби залучати інвестиції в громади. Тобто ми розуміємо, що наші люди повинні працювати в себе вдома. Там, де вони живуть, там вони повинні ходити на роботу, там повинні отримувати заробітну плату, щоденно бачити свою сім'ю. Старші мають допомагати меншим, менші мають вчитися у старших. І це є основною філософією цих стратегій. Це надзвичайно важливо. Ми маємо працювати на розбудову власної економіки в області, в громадах. І це червоною ниткою проходить через усі стратегії, які я бачив, які я слухав, які я розглядав разом із колегами на місцях. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, основний все-таки акцент громади роблять на соціалізацію, на розвиток соціального партнерства, можливо так сказати, на розвиток соціальної структури, її поширення і так далі, так далі. Основний акцент – це добробут і комфорт людей. Ну, звичайно, соціальна складова важлива, але для того, щоб ми могли відповідати на запит людей в плані соціальних різних виплат, ми повинні мати основу – економіку. І це громади розуміють. Ми повинні формувати економіку. Валовий національний продукт дозволить наповнювати бюджет, дозволить отримувати зарплату. І це є основним. Ще одне питання, і дуже непросте питання, на ньому говорять абсолютно на різних рівнях, але, ну, на жаль, поки що говорять. Але воно є, про нього треба говорити, не можна мовчати. Під час децентралізації, процес, який, як ми вже говоримо, завершився, під час децентралізації не було ще, на жаль, виконано деяких законодавчих, або на законодавчому рівні, деяких актів не було виконано, що, в принципі, дозволяє існуванню на сьогоднішній момент певних прогалин, саме прогалин в законодавстві. Я маю на увазі, наприклад, те, що не зроблені, не внесені зміни, наприклад, ту саму Конституцію, які би чітко розподілили ті самі повноваження, які зараз ми з одного боку намагаємося наділити територіальні громади, а з іншого боку немає законних підстав, навіть в основному нашому законі. Оці моменти поки що розриву, я би так сказав, які на сьогоднішній день існують, наскільки вони заважають взагалі просуванню децентралізації? Вони не заважають, вони просто не дають можливість нашим людям отримати якісні послуги від влади. Насправді, автор ідеї, автор реформи децентралізації Володимир Борисович Гройсман дуже багато зробив, аби наші громади розвивались, і філософія реформи децентралізації – це наблизити владу до людей, наблизити і дати їм можливість фінансово вільно розпоряджатись, контролювати наповнення бюджету і визначати, на що першочергово витрачати бюджетні кошти. Для того, щоб ми говорили про завершення реформи децентралізації, потрібно зовсім небагато, але це дуже важливо, повинні бути внесені зміни до Конституції, і органи самоврядування –
на місцях вже такі повноваження мають, а от формування виконавчих апаратів в обласних радах – це питання, яке потребує законодавчого регулювання через зміни до Конституції. Ну, на неодноразових зустрічах із президентом України на рівні там зібрань голів обласних адміністрацій, рад, президент задекларував, що до кінця року завершити повинні реформу децентралізації. Всі визнають, що це одна із успішних реформ, ефективних реформ в Україні. Для того, щоб могли ефективно виконувати свої повноваження органи влади на місцях, це треба завершити. Ну і слід зауважити, що взагалі децентралізація так десь час від часу зазнає певних таких загрозливих покусувань. Там, забираючи фінансовий ресурс, одночасно навантажують різними видами додаткових витрат. Це ненормально. Ми повинні говорити про те, що місцеві бюджети мають отримати належний інструмент по наповненню. Має бути збільшений, скажімо, об'єкти оподаткування, да, види податків. Ну, основний у нас вважається ПДФО, податок з доходів фізичних осіб. Сьогодні 65, цього недостатньо. Громади мають набагато більше в цій частині отримувати 75, як мінімум, я вважаю. Плюс ми не маємо допустити того, щоб збільшення податку, який буде зараховуватися у місцеві бюджети, відбулося за рахунок зменшення відсотка, який сьогодні спрямовується до обласного бюджету. Тому що обласний бюджет – це той же самий бюджет, яким користуються люди напряму. Ми з нього фінансуємо і проєкт «Комфортні громади», і заклади охорони здоров'я, і заклади, які здійснюють соціальну функцію, і багато-багато іншого. Все, що робиться в області за кошти обласного бюджету, воно напряму дотичне, відразу дуже близько стоїть у доступі до наших громадян. Тому децентралізація – це дуже добре, але важливо, щоб її ніхто не чіпав. Ми не повинні говорити про децентралізацію, позбавляючи інструменти. Ще один момент, це вже в самій системі децентралізації. Абсолютно нещодавно у нас виникло таке поняття, давно забуте поняття як староста, а виникло поняття як старостинські округи. І на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, в 43 громадах області з 63 створені саме старостинські округи. Декілька слів про саме оці старостинські округи, їхні навантаження і їхню роль в територіальній громаді? Ну, сьогодні питання діяльності старост в громадах було предметом обговорення на координаційній раді при голові обласної ради. Скажу, що вже після засідання координаційної ради Верховна Рада прийняла закон 4535, яким буде врегульовано процес формування старостинських округів і безпосередньо процес обрання старост, їхні повноваження і так далі. Ці 43 громади, які утворили старостинські округи і призначили старост, зробили дуже вірно, але вони, ну, маючи векторність, робили це на власний розсуд. Молодці, це так має бути, тому що староста – це представник влади безпосередньо там, в тому селі, селищі, де проживають люди. Вони мають мати вільний доступ і дуже швидко донести свою проблему представнику влади. Голова громади, він далеко, він в центрі там. Як правило, це колишній районний центр. В населених пунктах віддалених немає нікого. Це ненормально. Є різні побутові, соціальні питання. Просте питання організації благоустрою і так далі, і так далі. Це все, що має робити староста. Тому старости мають бути з форму старостинські округи, і призначення старост в найкоротший термін має цей процес завершитись. Тим більше, що ми вже розуміємо, в якому порядку це буде робитись. Староста – це радник, порадник, помічник з одного боку людей і помічник голови громади. Це комунікатор, який може доносити інформацію від одних до інших для того, щоб люди отримували відповіді на ті питання, які їх турбують.
І я би ще додав, дуже швидко і динамічно міг би це робити. В мене, якщо дозволите, приклад, в мене нещодавно була зустріч з одним старостою. Не хочу робити йому рекламу, но спрацював просто, мені здається, дуже здорово. В 6 годині ранку отримав телефонний дзвінок від перевізника, що я відмовляюся виходити на маршрут в 6 годині ранку. В 3 годині дня староста вирішив це питання. І люди практично, ну вони тільки ранок от, якби загубили, але вже в 3-й годині дня староста спрацював і вже вирішив, вже подовжив маршрут, вже знайшов автобуси, знайшов перевізника, люди ввечері вже не постраждали, вони вже якщо потрапили. Якщо продовжувати таку історію, навіть якби він не отримав дзвінка від перевізника, він міг би сам це побачити. Йому або люди почути позвонили. Від людей. Та. Тому важливо, щоб на місці була людина, яка може почути людей і має на те повноваження. Так. Ще один момент. Момент залучення інвестицій. Про інвестиції ми говоримо дуже багато. Момент залучення інвестицій і, знову-таки, момент, про який ми також дуже багато говоримо, це створення індустріальних парків. Ми, вінничани, як найбільша громада Вінницької області, ми демонструємо ну, дуже гарні приклади в цьому плані. От декілька слів про інвестиції. Чи зменшилися вони стосовно того самого ковіду, пандемії? Чи, можливо, інвестори якось зараз так дуже-дуже обережно до цього ставляться? І взагалі про розвиток індустріальних парків. От так от одне запитання з двох частинок. Для мене, для нашої команди, інвестиції є пріоритетом в області. І ми дуже багато цьому приділяємо уваги. На сьогоднішній день індустріальні парки формуються і в Тульчині, і в Бару. На наступному тижні ми проводимо форум, присвячений тематиці створення індустріального парку у Козятині, залучений, запрошені як голови громад, так і великий бізнес, так і представники Укрзалізниці, бо це логістика. Однозначно, ми повинні бізнесу запропонувати зручні і швидко доступні умови для створення підприємств. Це має бути постачання електроенергії, доступ до необхідних її об'ємів. Це мають бути комунікації, це має бути площадка, вільна земельна ділянка, на якій, маючи бажання, маючи можливості і ресурси, маючи бізнес-план, який може бути реалізований безпосередньо, без там хождіння по мухам, там стукати в кабінети влади і не могти достукатись. Маємо приклад місто Вінницю, індустріальний парк. Скільки там вже створено і працює промислових підприємств, і навесні цього року розпочато будівництво завода ХЕД, це виробник спортивного обладнання для гірськолижного виду спорту, який, в принципі, мав би будуватись ще в минулому році, але ковід трошечки притормозив. Ну, звичайно. Але коли є умови, вони притягують інвестора. Якщо б не було цього майданчика, звичайно, було б не тільки причиною ковід, а маса інших. А так навіть попри ковід, промоніторили, побачили спад пандемії, відразу почали будівництво. А ми маємо створити таких парків декілька в області, аби наші громади мали також можливість розвиватися. Декілька слів про конкурс «Комфортні громади». Комфортні громади і його окремий напрямок – це доступні послуги. «Комфортні громади» – це наш конкурс. Обласна рада не тільки його зберегла, але й збільшила фінансування. Уже кожен із учасників в цьому конкурсі знає свої перспективи. Всі громади отримали вільний доступ, зрозумілий доступ. Кожна громада виграла, їхні проекти виграли в цьому конкурсі. Ну, а що стосується адміністративних послуг, то цілий ряд громад якраз в цьому конкурсі віддали прерогативу це створення ЦНАПів. Ну, обласний бюджет і місцевий на ці цілі сформував фонд 5,2 мільйона гривень, де будуть будуватись ЦНАПи, і плюс 8 з лишнім мільйонів гривень
громади отримають з державного бюджету. В чотирьох громадах це будівництво адміністративних приміщень, ну, облаштування адміністративних приміщень. І ще чотири громади отримає ресурс фінансовий для придбання обладнання, комп'ютерної техніки і всього необхідного, аби забезпечити ефективну функціонування роботу ЦНАПа. Угу. Ще тільки я би додав, що і ще раз нагадав нашим глядачам, що все-таки це Володимир, це уряд Володимира Борисовича масово почав. Історія ЦНАПа далеко не сьогоднішнього дня питання. Угу. Володимир Борисович ще до 2010 року створив ЦНАП у Вінницькій міській раді. І я вважаю, за його прикладом, вже потім інші великі міста почали у своїх, на своїх територіях цю тему розвивати. Як виявилось, і тут він є першопрохідцем і реформатором. Так, згадаємо, скільки до нас приїздили і як дивувалися, і сьогодні, як це можна. І до сьогодні ще приїздять і дивуються. Тому що були створені вільні і доступні умови отримати будь-яку послугу, не стоячи в черзі, не дивлячись у вічі чиновнику, не шукаючи підходів. Все зрозуміло, коли, кому, куди прийти, куди здати документи і коли отримати. І як отримати документи. І ще одне на завершення нашої розмови, нашої зустрічі сьогодні, ще одне запитання. Обласна рада стала партнером міжнародного, такого величезного, дуже потужного міжнародного фестивалю, форуму, я би навіть сказав, Опера Фест Ульчин. Четвертого Опера Фест Ульчин. Ви любите музику, ви любите оперу, ви самі співаєте. Ви, до речі, ви вже були на Опера Фест Ульчин? Двічі я був на Опера Фест Ульчин. Я вважаю, що цей фестиваль повинен постійно проводитися в Тульчині. Тульчин – це культурна столиця, і не тільки Вінниччини, я вважаю, і Поділля. Обласна рада є активним організатором в цьому питанні. Ми надали безкоштовно приміщення і територію Тульчинського палацу, оскільки він є власністю, спільної власності області. Да. І належить обласній раді. Крім цього, виділені кошти на фінансування заходів по боротьбі, якби по карантинних обмеженнях, по безпеці громадян, це важливо. Ми спільно з обласною адміністрацією тут винайшли таку можливість, і буде профінансована субвенція для Тульчинської громади. Я вважаю, що наші люди мають не тільки працювати, але і відпочивати, чути музику, дивитись мистецтво. Особисто я люблю музику, люблю пісні. Я думаю, що нема такого в нас вінничанина, який би не співав або не захоплювався музикою. Питання інше, наскільки це в нас виходить. Ну, кожен хай це робить в своє задоволення. Ну, радість має бути в житті, а Опера Фест Ульчин це показує це дуже багато речей. Як може розвиватися мистецтво у нас в Вінниці, на Поділлі? Як може розвиватися міжнародна співпраця? Тут це взагалі тема окремої програми. В'ячеслав Петрович, я дуже вам дякую. Ми сьогодні обговорили практично всі запитання, які я запланував. Дуже вам дякую, що знайшли час і відповіли дуже коротко, чітко, конкретно. Ну, як завжди. Я вам дякую. Дякую вам. До зустрічі. Дякую. Шановні наші глядачі, зрозуміло, що до В'ячеслава Петровича є ще багато питань. Життя постійно підкидує питання, але це вже тема іншої зовсім програми. Отож, дякую за вашу увагу і залишайтеся на найулюбленішому телеканалі усіх вінничан – телеканалі «Віта».